Вы сказали, что украинцы были проблемой, но проблемой были, между прочим, для крымских татар, то есть для Сталина и крымские татары. И в 1921-1922 годах в Крыму был масштабный голод. В 1944 году крымские татары лишились родины. Сталин депортировал весь крымско-татарский народ с территории Крыма. Вы, конечно, это знаете как историк. Вот что вы думаете об этом? Что вообще знает ли мир об этом, на ваш взгляд? Вот вы много ездите, вы общаетесь, вы изучаете литературу. Знает ли вообще мир о крымско-татарской проблеме в 1944 годах, в последующие периоды, сейчас? Обширный вопрос, я понимаю, но очень важны и интересны ваши размышления об этом. Я почну з того, що скажу, це правда, що кримські татари були меншою проблемою для Сталіна, ніж Україна, але гадаю, що кожна група людей, які намагалися знайти свою ідентичність, то і кримські татари були проблемою для Радянського Союзу, бо там прагнули знищити всю ідентичність і кожну ідентичність, щоб всі були просто радянськими людьми. І вони хотіли, щоб всі вписувалися у ту систему. А люди були різні, різні народи були різні. Це могли бути українці, кримські татари, в 40-х роках євреї були проблемою. І люди відрізнялися одне від одного, а система хотіла їх всіх зробити однаково. І в такому сенсі була подібність між кримськими татарами і українцями. Але проблема ця не дуже добре знана в світі, тому що, зокрема, вона до 1990-х років не була добре задокументована, доки не було відкрито доступ до архівів, поки люди не пішли туди читати документи. І для радянської історії, історіографії, це був поворотний момент, бо до того люди не розуміли, наскільки стали кращими і докладнішими книжки, написані про радянську історію, ніж ті, що були до відкриття архівів. В Україні вже 20 років відкриті архіви. У Росії ще немає такого доступу до архівів, але все одно для Заходу це великою мірою є новою предметом. Для нас прорив настав кілька років тому, скажімо, в зв'язку з конкурсом Євробачення. Може, це і лунає дещо безглуздо, а коли ми почули переможницю Євробачення, яка співає кримсько-татарською мовою, мені почали дзвонити з різноманітних новинних агентств. Хто це? Ви можете нам пояснити, якою мовою вона співає? Що це таке? І я відчула потребу, що потрібно пояснювати і культуру, і історію. От уявіть, людина співає перед мільйонами людей, і це дає знання, яке ви маєте пояснити і поширити.